Вступна кампанія триває в Україні. Гаряча і нервова пора для абітурієнтів та їхніх батьків. До 22 липня триває прийом електронних заяв, а після – остаточний вибір і зарахування. Ми поспілкувалися з майбутніми студентами щодо їхніх школярських очікувань та абітурієнтських реалій. На жаль, зараз в Україні все не дуже весело, тому що наука у нас відійшла на задній план в плані матеріального забезпечення. У нас зараз іде акцент на таку глобалізацію і на науку. Я вирішив, що більше наука не для мене, і я вирішив щось іти пов'язане з такими масштабними подіями, щоб Україну можна було представляти і за кордоном, і всередині неї. Тому я планую спершу, можливо, навчатися в Європі. З освітянських реформ, наприклад, то я вважаю, що одним, що є дуже поганим, це об'єднання природничих наук. Це не означає, що вибрати якусь країну, туди приїхати, там жити, а просто пробувати різні країни, різні наукові системи, різні погляди на життя і щось знайти своє власне. Можливо, журналістика або щось з цим пов'язане. Взагалі, я не хочу займатися тільки одним. Я не хочу там закінчити університет і працювати тільки стоматологом. Я хочу працювати біологом. Лікар і вступати в медичний університет імені Богомольця. Перший день, коли я тільки відкривала свій електронний кабінет, я не могла його завантажити. Найбільша проблема, з якою я зіткнулася, це оці пріоритети. Так, якщо ти неправильно вистроїв пріоритетність, то і тебе взяли по іншому пріоритету, ніж який ти хотів, то заяви під ним зограли. Значить, ти вже не потрапиш на бюджет в університет, який б ти поставив нижче. Це як квест якийсь. А я поставила там 7 заявок на 4 спеціальності. Тобі ще не можна подавати. Я закінчила школу з медаллю, і в мене ні медаль, ні не враховуються. Це зазвичай йдуть або олімпіадні, ті, хто в олімпіадах всеукраїнських приймали участь. А туди проходять, скажімо, не всі. Вже виставили офіційні списки, обсяг, скільки на бюджет, скільки на контракт, і ти можеш дивитися приблизно на якому це місці, але це все не точно. Корисно, коли в них є бюджетні місця. 26-го виставляють рейтинговий список, тобто хто вступив, хто ні. Хотілося б на бюджет, бо ти вже доросла людина, ти готувався рік, батьки платили за курси. Університет, мені здається, зацікавлений в тому, щоб на нього не ходили кошти з контрактних абітурієнтів. Я не орієнтуюся на одну вищу освіту. Я так думаю, що я буду вибирати якби суміжні трошки, але щоб дві вищі освіти. Час все змінюється, люди додають свої заявки. Поки що я входжу в бюджет, разом з тим я і проходжу вступну кампанію в Німеччині. За кордон не хочу.